Одноденний піший маршрут приблизно 20 кілометрів від Кам'яницького лісництва, що на Ужгородщині, через гору Плішка до Новоселицької скелі і спуск на село Добриничі Перечинського району. Така ідея створення нової туристичної стежки. Ми давно носимося з ідеєю відновити всі старі туристичні маршрути, адже на сьогоднішній день дуже багато вже людей починає повертатися справді до активного способу життя. Системний підхід до створення туристичних шляхів в межах Перечинського Желізгоспу. І щоб не робити все зразу і не приймати поспішних рішень, ми вибрали однозначно потрібний відтинок. Це буде в наступному році, це вже буде, думаю, готовий маршрут Кам'яниця-Лумшори. А зараз наразі ми говоримо про його ділянку Кам'яниця-Новоселицька скеля, Новоселиця-Добринич. Перший етап – визначення профілю маршруту. Саме з цією метою представники громадських організацій обговорили особливості нової стежки з працівниками Перечинського лісгоспу. По даній стежці буде прослідковуватися ліс від створення лісових культур і до старих правікових лісів, де практично не проводилась ніяка господарська діяльність, де йде природний процес приросту, віднирання. Можна побачити біорізноманіття якраз лісового зони букових лісів. Одночасно можемо подивитися і, скажімо, зональність росту, які дерева в низинній частині, які дерева на висоті. Скажімо, та ж сама Новосільська скала, яка є пам'яткою природи, через ділянки, які садилися ще за, я думаю, чехів, інтродуценти Ялиця Дугласа. Долучився до реалізації ідеї нового напрямку в українських Карпатах лісовий інженер зі Швейцарії. Фахівець вже більше 10 років надає екологічні консультації, як правильно прокладати стежки, аби зберегти лісове розмаїття та не пошкодити природний баланс на маршруті. З волонтерами можемо робити такі чистлення і маркування. Так. Ця стежка буде дуже гарна. Я певний, ліс є дуже гарно. Після обговорення перейшли до діла. Спільно з лісівниками гайнули у гори, аби оминути складні для руху місця та обрати найбезпечніший маршрут для туристів, серед яких будуть, ймовірно, і діти, і люди похилого віку. Лише після цього стежку промаркують, облаштують місця для відпочинку, оглядові майданчики та забезпечать інформаційне наповнення. Порожня стежка, вона не цікава, має бути якесь тематичне наповнення якимись стендами про породи лісові, про ліс, тому що люди не знають взагалі, що воно таке, як воно функціонує, і дуже часто плутають ліс із парком. В планах розписати інформаційні стенди про історію цих місць, щоб люди, якщо вже коли ходять з сім'ями, щоб вони могли почитати не тільки про ліс, про як правильно ліс будується, робиться щось у лісі, які є дерева, яке флори, фауна, але і безпосередньо історію свого рідного краю. Розробку маршруту планують закінчити і відкрити для відвідувачів на наступний рік. У перспективі ця стежка стане частиною великого проєкту, який охопить єдиний великий закарпатський туристичний шлях.